Стан 13-річного Родіона Прокопчука нині важкий, каже комбустіолог опікового відділення Хмельницької обласної лікарні Оксана Хуторцова. Він переніс 2 хірургічних втручання. У хлопця опіки обличчя, шиї, грудей та живота. Найбільше постраждали обидві ноги, розповідає лікар. Важка опікова травма, прооперований двічі, виконалася операція некректомія і заміщення дефектів штучною шкірою. Опіків загальна площа 48%, з них до 30 глибокі. Родіон пояснює, разом з приятелями грались на залізничному вокзалі. Згодом школяр заліз на вагон. Я, Сергій, Владик пішли, поїхали на ЖД вокзал в місто Славута. Хотіли погуляти. Я лазив, і я не знаю, що тоді сталося, то напомню голос Владіка і все. Діти підліткового віку найчастіше стають жертвами екстремальних селфі, каже психолог Галина Топольницька. Заради гарного кадру та лайків у соцмережах вони забувають про безпеку. Ця проблема, вона не є такою однобічною, вона багатогранна, тому що і в першу чергу я вважаю, що на такі небезпечні селфі штовхає і в тому числі дефіцит спілкування і дефіцит часу на виховання в батьків. Статистики щодо травмування підлітків при спробі зробити селфі на потягах поліцейські області не ведуть, каже старший інспектор з особливих доручень управління ювенальної превенції обласної поліції Марія Баранюк. Цифри загальноукраїнського масштабу озвучують у департаменті охорони праці та промисловості безпеки Укрзалізниці. У 2017 році під час спроби зробити селфі травмовано 7 осіб, 2 з яких смертельно. Під час зацепінгу 10 осіб, 2 з яких загинули. Окрім довготривалого та дороговартісного лікування, Родіону Прокопчуку знадобиться ще кілька хірургічних втручань, пояснює лікар-комбустіолог Оксана Хуторцова. Буде виконуватися ще декілька оперативних втручань по заміщенню дефекта шкірного покриву. І стан хворого залишається важкий. В опіковому відділенні Хмельницької обласної лікарні стан хлопчика вдалося стабілізувати. Але прогнозів щодо його одужання тут не роблять. Михайло Жила, Тетяна Пресикар, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.